яка була відремонтована в 2004 році. Це був саме ринок. Це був ювелірний санаторій, виділений кошти на ремонтний зал. На жаль, реставратори це зробили. Єдине, що художник Арасан, який автор цієї квартири, не слідкував за тим, щоб хлопці дурних не робили. Щоб все-таки зберегли те, що зберіглося. Вся стеля – це автентична зміна, яка збереглася. Але стіна, коли вишукували свої, якої тут не було. Не всього нічого. Одна от ніша за описами, в залі були венеціанські дзеркала, і чого тобі не малюють, я вам резко тримаю. От дзеркала якраз за тих нішах. Це були фальшні дзеркала. Коли вони в тому серці відбуває, відбувається набагато більше світлі, але вони все це не зберігалися, то навіть не хочуть не робити. Ну і додали оце от обрамлення ніж. Оце от бриллянточки навколо, берей, ніж. Чуть-чуть іде перебор класицизму. Класицизм – це стримане розроблення, а тут його забагато. Але якщо врахувати, що на санаторії тут були зелені панелі, тобто це дуже цікаво. Ви можете собі уявити. Навіть не хочеться. І вони повернули вихід на балкон. При санаторії тут було три вікна, а вони повернули двері такі, як вони приробили. Візуально такі, як бачимо. Високі двері, вхід і вихід, відкривається прекрасна кінцівка. Ну, так що вони зробили, це відкривається. Так, більш мене була екскурсія одна, прямо так, то воно так розміщалося, що капець, коли це ремонтували, це взагалі, що його взагалі це зробили ремонт. А от, ви кажете, це було не так добрі гроші. Ну, тоді це був медичний зал. Ну, там ресторан.